Один. Раз. Один, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре. Один, два, три, четыре, пять. Один, два, три, четыре, пять. Получається, тільки рекорд треба буде нажати. Да. І все. Рекорд. Там є, все є. Це поки включив, правильно?
нас запись. А, хорошо, окей. Вы позволите, я дверку прикрою, потому конечно, что как-то... Конечно. Да, как-то шумно. Угу. Коллеги, здравствуйте. Меня зовут Задворный Василий. И я вот уже чуть больше года, год и два дня на самом деле, являюсь генеральным директором державного предприятия «Прозоро». Поэтому все ваши, всю вашу боль и проблемы с закупками IT можно будет сегодня высказать мне. Я вам не обещаю, что мы ее сегодня всю решим, но однозначно я вам расскажу про то, как все это, весь этот процесс выглядит с нашей стороны, что мы делаем для того, чтобы было лучше, чего мы делать не будем точно и по каким причинам. Ну и параллельно я вам расскажу, покажу презентацию, она как бы более несколько стандартная наша история о том, что сейчас на рынке закупки IT-услуг в принципе происходит, базируясь на тех данных, которые мы видим. Просто для того, чтобы у нас с вами 2 часа, ну там плюс-минус по регламенту, для того, чтобы сегодняшнее мероприятие было полезно всем, я бы предложил его построить все-таки меньше в формате презентации, больше в формате беседы, даже если оно будет немножко более горячим в данном контексте. Немного про себя. Я с 2005 года по 2013 работал в компании Incom. Начинал я там инструктором в центре знаний. Собственно, там моя профессиональная деятельность в институте была связана с девелопментом и SQL-базами данных. С 2006 года я перешел в департамент IT-консалтинга, и там вот от младшего консультанта до руководителя отдела консалтинга вырос. С 2013 по 2000, соответственно, какой-то в прошлом году, 16 год, я работал в компании Luxoft. Руководил PMO подразделением Enterprise линейки бизнеса. Вот. Ну и считаю, что определенный как бы IT-бэкграунд как в саппорте, так и в software development у меня есть. ДП «Прозоро» занимается, собственно, поддержкой и разработкой центральной базы данных. То есть это все-таки больше IT-предприятие, нежели норма. Мы не занимаемся нормотворчеством напрямую, мы скорее автоматизируем там те законы и те нормативные документы, которые есть. Но, тем не менее, безусловно, там разработка самого центрального модуля, она у нас происходит вот в тесном взаимодействии с департаментом МЭРТа. Для того, чтобы я понимал контекст вопросов, если можно так вот как бы кратко сразу, во-первых, там кто из вас закупал IT-услуги или товары, commodities через «Прозоро», вот, чтобы понимать, что, сколько у нас в зале. Ага, ну то есть там хорошо, хорошая половина. Окей, а кто закупал это же дело до «Прозоро» альтернативными? Ага, ну тоже репрезентативно, так немножко есть. А кто принимал участие в таких торгах как участник? Есть ли у нас участники, чтобы я понимал? Ага, ну вот тоже немножко есть. Вот, это через «Прозоро», да? А до «Прозоро» принимали участие вы или нет? Угу, ну, то есть там совсем чуть-чуть. Окей, хорошо. Если у вас есть... то есть я собираюсь сегодня с вами поговорить сперва о том, там, что мы делаем, как мы это дело видим, какой объем торгов сейчас в системе есть. Так, чтобы я никому ничего не заслонял. Но если у вас есть другие вопросы... Вот, по системе, по логике работы, обозначьте их сразу сейчас, я бы тогда в процессе того, что буду рассказывать, как бы, ну, вот эти вещи попробовал бы покрыть. Ну, или сразу вам скажу, что нет, я там на них сегодня ответить не готов. Готов ответить там, например, послезавтра. Можно я тут попытаюсь? Да. Надо было так, чтобы мне треба было срочно купить офис. Мой там офис, да. Угу. Я его поставил на «Прозоро». Угу. Мне ее никто не продал. Угу. Угу. Окей. На этот вопрос я адресую, я услышал. Хорошо. До речі, російською чи українською спілкуватися? Як? Українською краще, да? Окей, давайте українською. Ага. Так, вопрос там насправді дуже багато. Ага. Ну, тобто, він вопрос, чому, ставить изначально самую низкую ціну, він фактично в аукціонах має Вопрос аукционов, да, я услышал. Вот. Второй вопрос, когда дадут возможность с целью соблюдения унификации парков закупать то, что с
привязкой к вендорам. Если у меня стоит там дата-центр серверов HP, то мне как бы супер-микро еще одна как бы... Да, этот вопрос адресую, мы сами с этой штукой сильно боремся. Просто, например, там по всякой мелочевке, которая там, например, принтера, да, то есть я не могу прописать в тендере, что мне нужны принтера с хорошо заправляемыми картриджами. То есть мне нужен либо Canon, либо HP. То есть мне как бы рекошика всякие, как бы, они мне не нужны. Но тех требованиями очень проблематично выписывать, особенно на мелких каких-то вот низших уровнях. Окей, да. Ну, услышал, адресуем. Можно сказати продовження цієї теми, okay. що давали. Чи не можна обмежити рівень падіння, ну, коли йдуть лот? Аукціон, добре, добре. Почув. До абсурдної ціни. Не можна за гривню продати там. Розкажу і про це, добре. Почув. Ще питання? Так. Ну, в принципі, продовження цієї теми. Це може, мабуть, не стільки до вас. Це більше до нормативного забезпечення. Чи в майбутньому передбачається до компаній, які, наприклад, відмовляються після перемоги укласти договір, якісь санкції чи там перелік, щоб був... Почув. Адресую також. Ну, це технічні вимоги, авторизаційні листи від вендорів маються на увазі, так? Я боюся, що про правомочність... Ну, добре, я почув, давайте закінчимо з переліком питань, щоб я... Почув... Класифікатор услуг... Про чотири цифри CPU. Добре, розкажу. Окей. Значить, окей, колеги, з того, що я почув, хотілося б поговорити про аукціони. Мінімальна ціна, логіка аукціонів, обмеження, abnormal low price, так звана, тобто ненормально низька ціна. Це почув. Почув про технічні вимоги і технічну кваліфікацію і прив'язку до конкретного вендора. Про це трошки поговоримо. Почув про класифікатор CPV. Я зараз буквально два речення скажу, бо це ну, таке досить вузьке і просте питання, яке, я сподіваюся, зможу адресувати одразу. Що ще в нас було, начебто, ні? Ну, якщо що, то нагадайте. Да? Значить, одразу сфокусую вас, що дійсно, ну, то, власне, система ProZorro розроблена на виконання вимог закону України про публічні закупівлі. Тому дуже багато речей, що стосуються змін в системі, вимагають в першу чергу зміну нормативної бази. Це не значить, що ці зміни не будуть відбуватися, але це значить, що час, який необхідний на ці зміни, він трошки більший, аніж нам іноді хотілося б. Саме тому ми насправді сидимо там в одній будівлі з відповідним департаментом Міністерства економічного розвитку і торгівлі для того, щоб цей процес пришвидшувати. Тому от коли ми говоримо, там, скажімо, там, про зміни там, аукціонів або зміну логіки там, інших речей, це дуже часто буде вимагати ну, власне, зміни законодавства. Це перший такий дисклеймер, скажімо. Другий дисклеймер, який я хотів би одразу сказати, полягає в тому, що, ну, на жаль, я не можу і навіть не є достатньо компетентним, аби трактувати законодавство. Це виключно, ну, тобто, це специфіка роботи, скоріш, юридичних осіб, і тому ну, я не зможу сьогодні досить детально прокоментувати, скажімо, рішення антимонопольного комітету, там, роз'яснення МЕРТО, або що з того, що стосується саме от юридичних
вузьких нюансів. Я спробую адресувати там всі питання, які ну там загального плану є, про які я знаю, але ну там вузькі питання мені буде адресувати важко. Це два таких дисклеймери з мого боку. Значить, стосовно класифікатора CPV, я одразу скажу, що наразі класифікація по четвертому знаку мінімальна. Це єдиний доступний механізм, який дозволяє попереджувати дроблення предметів закупівлі. Чому, власне, він виникає? Чому ми оголошуємо закупівлю по четвертому знаку? Да. Да, это, знаєте, як це, трейд-офф, це компроміс. Ну, тобто, якщо ми будемо оголошувати по п'ятому знаку, замовник зможе більшу частину процедур проводити меншими частками допороговими торгами. Допорогові торги – це те, що нижче 200 тисяч гривень для товарів та послуг та 1,5 мільйона для будівельних робіт, не регулюються законом. І там взагалі жодних законодавчих механізмів впливу на там постачальника або на замовника не існує. Тому ну, це певний компроміс. На жаль, якщо ми збільшимо кількість знаків, за якими оголошуються торги, у нас збільшиться кількість допорогових торгів. Наразі в системі 80% всіх закупівель проводяться допорогами. Ну, власне, це значить, що 80% кількісно, не в грошах, а кількісно, це значить, що 80% всіх публічних закупівель, вони, власне, законом не регулюються. Виходом з цієї ситуації є якраз прийняття закону про допороги, який буде цю зону так само регулювати. І тоді ми зможемо зняти це обмеження і перейти до класифікації аж до максимально чіткого визначення по коду CPV. Ну, але, там, на жаль, таке прийняття – це середина наступного року, не раніше. Це… А? Проєкт зараз погоджується між МЕРТом та Кабміном. Я не певен, чи він ну, тобто зараз доступний онлайн, але я певен, що ми запросто зможемо вас включити в робочу групу. Просто напишіть мені і підключимо. Це не проблема. Реально. Тобто це питання законодавчого регулювання. Для мене особисто питання допорогів так само дуже болюче. Бо 80% ринку я, ну, власне, наразі просто там можу сидіти і дивитися, як він існує, без жодних там обмежень, без жодного впливу. Ну, але оці чотири знаки CPV – це, ну, власне, наслідок саме такого, ну, такої ситуації. Просто задля того, аби уникнути дроблення. У нас все одно існують, ну, скажімо, такі креативні закупівельники, які ремонтують дорогу по кілометру і проводять це все допороговими торгами. Це, ну, я б не сказав, що це дуже смішно, але це реальні випадки. От. Ще один коментар. Ну, власне, сам класифікатор CPV, Common Procurement Vocabulary, це класифікатор євродиректив. Тому ну, він може бути не дуже досконалим, ну, але там якось вся Європа на ньому живе. Ну, тобто, змінювати його контент ми не будемо. Поглиблюватися в класифікацію будемо, звичайно, бо це так само призводить до... Ну, до збільшення кількості machine readable data, в чому особисто я ну, надзвичайно зацікавлений. Окей, да? По CPV все, чи є ще коментар короткий? Ну, угу. Можна да. Я контакти лишу. Найпростіше мені написати, ну, або на робочу пошту, я її лишу просто ну, в презентації, вона ж вам всім буде надіслана, або ну, в Фейсбуці можна мене знайти, написати в Фейсбуці так само я. Відповідаю досить швидко. По класифікатору, тобто, ну, угу. Чи можна там хоча б його там промоніторити стосовно перекладу? Тому що деякі переклади викликають там сумніви певні щодо того, що... Окей, я готовий цю історію розказати. Вона досить довго була і відбувалася вже на моїх очах. Так, його можна передивитися. Але класифікатор затверджується наказом Міністерства економічного розвитку, здається, 490 він за номером іде, не пам'ятаю точно номер. Він затверджувався цього року на протязі 4 чи навіть 5 місяців. Ну, тобто з січня там по травень ми зможемо внести зміни в класифікатор, якщо ви знайдете некоректний переклад.
Але швидкість, за швидкість бюрократичної машини, за її velocity, я наразі закомітитися не зможу. Тобто, ми вас почуємо, але майте на увазі, це, на жаль, не швидко. Внести в систему – це дуже швидко. Ну, але я не можу, не маю права це зробити без, відповідно, зміни нормативної бази. І це, ну, не залежить від швидкості роботи департаменту міністерства. Це просто, ну, там, бюрократичні процедури, ну, там, логіка, в якій ми маємо існувати. Тому так. Окей, давайте ми пройдемося трошки по тій презентації, що в мене є. Щось вона наче у нас навіть не на екрані. Да, можна її? А, окей. Що у нас є? Так, значить, за що ми боремося? Трошки просто про логіку створення системи, бо, ну, власне, які закупівлі, вони відбуваються в загальній логіці публічних закупівель України. 300 мільярдів гривень наразі Україна щороку витрачає на публічні закупівлі, але останнього року ця цифра майже вдвічі більше. 750 мільярдів гривень – це очікувана вартість контрактів, за якими були оголошені публічні закупівлі на протягом останніх 365 днів. Ну, тобто це, ну, наразі десь виходить там 20 мільярдів євро приблизно, да, 25 мільярдів євро. Ну, от я в Інкомі коли працював, у нас у відділі був, власне, бан такий на роботу з державними замовниками. У мене всього в моєму досвіді було 3 контракти, мені здається, сумарно з державними замовниками. Кожного разу це було там тиждень аналізу, чи треба нам туди йти, чи ні. Колеги пам'ятають це. І, ну, тобто, власне, державні закупівельники мені завжди виглядалися чимось страшним. Ну, я не скажу, що досвід роботи з ними завжди був там, ну, надприємний. Особисто я чув про історію, коли замовник просив 75%. Я використаю англійський відповідний кікбек, це називається англійською мовою. От, 75%. Ну, це просто страшне щось. Тому, ну, власне, там щорічні втрати від такої історії оцінюються там десь приблизно в 20% від загального обсягу державних закупівель. Ну, от 750 мільярдів, якщо взяти 20%, то це виходить 150 мільярдів гривень. Ну, така собі цифра немаленька. 60 мільярдів, якщо ми відштовхуємося від ситуації на початок 2014 року. Сама ідея системи ProZorro, яка почала створюватися волонтерським рухом, причому так цікаво вийшло, що я приєднався в повний на фул-тайм до команди рік тому, а випадково виявився залученим до цих всіх початкових зустрічей наприкінці березня-квітня 2014 року. І сама ідея змінити публічні закупівлі, ну, вона була досить очевидною, бо, ну, там історія, яка відбувалася, вона виглядала просто страшною. І, ну, власне, ідея електронної системи полягала там в 2-3 простих речах. По-перше, зробити ринок відкритим, доступним для всіх, да? Ну, бо там, я ще пам'ятаю часи, коли ми про тендери дізнавалися навіть там не з веб-сайту, а там вісник державних закупівель. Я дуже гарно пам'ятаю часи, коли документи подавалися в конвертах, пропечатаних. Я пам'ятаю, як там по 7-му поверсі в Інкомі бігали люди, там щось забули, печатку кудись поставити, хтось вже поїхав з тим конвертом, на 8-му ранку кудись там треба щось завести. Ну, тобто, і друга ідея – зробити максимально ускладнити можливість, ну, скажімо, там, різних корупційних складових. Саме тому, ну, там, принцип «всі бачать все» – це один з таких, ну, наріжних каменів системи. Саме тому у нас там тендерна документація може бути скачена. Саме тому ми даємо максимальну кількість наразі в світі змінних про процедуру публічних закупівель. Кожна процедура генерує приблизно 1000 змінних різних дат, посилань на документи,
І от всі ці змінні, вони доступні через OpenAPI для аналізу або через модуль публічної аналітики BI Prozoro.org. Трошки менше, ніж 1750, здається, змінних ви можете проаналізувати. По кожній процедурі це там різні, знову ж таки, різні дати, інформація про учасника, коли він подався, як пройшов аукціон, як він знижував ціну тощо. До речі, система сама є open source, так само, як наслідок такого принципу. Друга історія, яка була покладена в основу власне створення програмного продукту, полягає в тому, що це система, в якій ми намагалися максимально зменшити кількість держави. Саме тому система Прозоро, держава не володіє, майже не володіє юзер-інтерфейсами. В державній власності знаходиться лише інтерфейс модуля аукціонів та, власне, публічний портал Prozoro.gov.ua, яким опікується державне підприємство Прозоро. Вся взаємодія з системою відбувається через приватні майданчики. Насправді вже є один державний приват-маркет, не можна про це не сказати. Але там 30 майданчиків, які до нас підключені, це приватні компанії. Таким чином ми намагаємося, по-перше, залучити бізнес до роботи з державою. Бо, коли держава будує інтерфейс, може вийти по-всякому. А приватний бізнес на роботу з клієнтом набагато більше сфокусований. І, по-друге, ми реально знизили те, що називається total cost of ownership. Бо, розвиток UI/UX вийшов за межі державної компанії, ми не маємо це робити. Оце і є там золотий трикутник влада, бізнес і громадянське суспільство, яке займається моніторингом. Ми будемо говорити про ці інструменти сьогодні ще раз. Коротко скажу, що громадянське суспільство активно розвиває там системи аналітики. У нас існує, за даними World Bank, 14 різних систем аналітики даних публічних закупівель. Я знаю 5. Вони ще знайшли ще більше. І мене радує те, що я всі не знаю. Це реально круто. Наші дані відкриті. Machine readable дані займають десь приблизно 350 гігабайт інформації, плюс ще те, що лишається до 35, десь 90% з 35 терабайт це документи, які можуть бути скачені та проаналізовані, а 10% це machine readable data. Гібридна система, коли у вас є багато інтерфейсів, які синхронізуються між собою, і єдина центральна система бази даних, вона є унікальною в світі. Те, як це виглядає, центральна база даних плюс офіційний веб-портал Prozoro.gov.ua – це те, за що я особисто відповідаю. Майданчики, не всі з них тут представлені, їх 30 штук наразі. Замовник оголошує через будь-який майданчик закупівлю, інформація автоматично там протягом до 3 хвилин, мені здається, регламентний час, може навіть менше, стає доступною на всіх інших майданчиках, і учасник може обрати будь-який свій, подати через нього пропозицію. Все це врешті-решт зберігається в центральній системі. Все це видно. Ми намагаємося зробити участь максимально безпаперовою. Ця мета ще не досягнута, але вже там документи можна подавати в електронному вигляді. Саме через те ми там сфокусовані на інтеграції з тими реєстрами державними, з якими ми можемо інтегруватися. Не з всіма це вдається зробити максимально ефективно, в червні цього року почала працювати, наприклад, інтеграція з єдиним державним реєстром юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. І тепер випуску з цього реєстру постачальнику не треба брати самостійно. Система сама збігає, візьме цю інформацію, підтягне в центральну базу даних. Замовник зможе її проаналізувати, базуючись просто на цій інформації. Я сподіваюся, цього місяця запустимо так само інтеграцію з реєстром непатентованих медичних засобів Міністерства охорони здоров'я. Таким чином, надаючи можливість замовнику, коли він оголошує процедуру, не руками вписувати назви там тих препаратів, які він буде закуповувати, а обирати їх з переліку, який, дозволено купувати державним замовникам на території України.
От, на жаль, все ще, ну ви бачите, да, 90, навіть 95% за різними розрахунками даних, це все ще документи. Моя мета за наступний рік цей відсоток суттєво зменшити. Тобто ми хочемо, аби і замовники оголошували закупівлі через Machine Readable, заповнюючи Machine Readable поля, і аби постачальники, власне, так само подавали пропозицію. Аби відійти від усіх цих сканів, там, документів, різних пропозицій тощо. Ну, а в ідеалі, в принципі, контракт можна зробити стандартним і надавати можливість замовнику, звичайно, його змінювати. Ну, але якщо замовник не хоче його змінювати, от вам там три типи контракта, товари, роботи, послуги, вперед, беріть його, використовуйте. Якщо змінили, значить, от ці зміни. Це те, що у нас в планах. Ну, золотий трикутник, я вже сказав про нього. Так, ми збираємо нагороди потрошку в світі. Трошки про ринок IT-послуг тепер давайте. Значить, завершуючи розділ про систему Прозоро, я можу сказати, що дуже багато речей, які покладені в систему, в принципі, вони витікають з тієї логіки, яка для системи була сформована. Саме тому, скажімо, аукціони, аби надати можливість постачальнику передивитися свою ціну, не лишатися на єдиному, ну, на сілк-біді так званому. Саме тому не розкриття замовнику інформації про постачальників, аби не було можливості там домовитися, там сказати, яку ж ціну треба надати. Саме тому, власне, там такий обсяг інформації ми беремо з постачальників заради того, щоб, власне, надати цю інформацію замовнику, зменшити кількість паперової тяганини. Ну, тощо, тощо, тощо. Стосовно аукціонів, я короткий коментар зараз дам, ми потім про це проговоримо трошки детальніше. Власне, трьохраундовий аукціон з початковим сілкбідом, так званим, ну, тобто, сліпою ціною, які постачальник дає. Це один з тих прикладів, які ми позичили в грузинських колег. Ми десь півроку тому, в березні цього року, залучали Нобелівського лауреата по аукціонах саме для оцінки ефективності цього механізму. Суттєвих зауважень наразі до такої, ну, саме до такої конфігурації немає. От був клейм, що той, хто подає найнижчу пропозицію, має певну перевагу. Так, звичайно, він має певну перевагу в початковому раунді, але у нас десь приблизно в 30% ми спеціально дивилися аукціонів, виграє, чи навіть 45%, я зараз не згадаю, виграє не той учасник, що подав найнижчу ціну. Ну, тобто, власне, аукціон – це просто механізм знаходження певного балансу. Він не завжди так спрацьовує. Ну, тобто, звичайно, цей механізм не дає 100% гарантії. У нас є там багато речей, про які ви мені ще розкажете, про підвищення ціни після аукціону тощо. Але про це трошки згодом. Для мене що важливо? Аби, коли ми говоримо про зміни певні в системі закупівель, ми дивилися на неї як на зміни взагалі в усій системі. Ми, звичайно, не зможемо зробити там для кожної галузі свою окрему систему публічних закупівель, бо тоді вона буде просто unmanageable. Ну, тобто ми намагаємося зробити певні загальні правила для всіх такі, аби вони були максимально ефективними. З певними підлаштуваннями під специфіку, звичайно, якщо це має сенс. Значить, коли ми говоримо про середню конкурентність на ринку IT-послуг, це без постачання заліза, то тут ситуація не дуже, я б сказав, приємна з точки зору конкурентності. 1,58. В середньому по системі 2,41, 2,38 десь учасника на одні торги. Десь в 25% за минулий рік тендери просто не відбуваються, бо не приходить жоден з постачальників. Десь 40% тендерів закінчуються лише з одним учасником, це приблизно 40 мільйонів гривень. Всього було учасниками подано 272 вимоги та скарги,
від 96 учасників, з яких 35% задоволено. Ну, тобто, що це означає? По-перше, відсоток учасників, які користуються механізмами комунікації з замовником, я б навіть не називав їх там механізмом захисту. Він дуже малий, там 3 чи 5% загалом по системі виходить. В 35% випадків ці звернення задовольняються і десь 31,5% у нас було за статистикою. Ці звернення задовольняються замовником без необхідності там сплачувати скарги в АМКУ. Тому, ну, власне, такий інструмент є, але він не дуже розповсюджений. Про чому, так само трошки поговоримо. За 2017 рік оголошено 2300 тендерів на надання послуг. От дивіться, трошки більше, ніж 280, трошки більше, ніж 10%, власне, якщо рахувати скарг та вимог, виходить на ну, 1,5 мільярда гривень. Трошки про рекорди. Значить, «Укргазвидобування» на розробку вебсайту залучило аж 17 учасників. За 40 мільйонів гривень «Київводоканал» купив послуги з абонентського обслуговування споживачів. Ну і що у нас є наразі в системі? 85 тендерів просто сьогодні, 260 мільйонів гривень це займає. І про механізми, значить, з якими ми стикаємося. А система дозволяє подавати вимогу замовника, ну, власне, запитання замовника. Знову ж таки, в 30% випадках замовник просто змінює тендерну документацію, але, на жаль, цим механізмом користуються дуже небагато людей, ну, тобто там 3-5% учасників взагалі. І в цьому особисто я там бачу велику проблему, бо там механізм пропрацювання тендерної документації, а це один з найслабкіших, одна з найслабкіших зон, він виходить там не досить ефективно наразі працює. Так само можна подати там скаргу в антимонопольний комітет. Ну і власне все це можна зробити через вебсайт, не заходячи там ногами в певну державну установу. Окрім того, два інструменти, які можуть бути використані і замовником, і учасником, і про які я так само хотів би розказати, це, по-перше, аналітичний портал biprozoro.org, який просто надає можливість проаналізувати ринок для постачальника і для замовника. У нас, до речі, більшість замовників оголошують свої процедури, базуючись, ну, створюють свою тендерну документацію, базуючись на успішних прикладах таких самих тендерів своїх колег. От. Ну і, власне, проаналізувати, тобто я б сильно радив всім проаналізувати подібні закупівлі перед тим, як їх оголошувати. Це реально сильно зменшує кількість помилок. І по-друге, це більш для постачальників поки що, але в принципі для замовників так само. Transparency International Ukraine розробив вже рік тому моніторинговий портал Дозоро, який дозволяє, ну, власне, це працює як там Booking.com якийсь або як Uber. Тобто там можна просто лишити відгук про замовника. Скоро можна буде лишити відгук і про постачальника. Він дозволяє просто подивитися там, а цей замовник, з яким ви збираєтесь співпрацювати, як, що про нього взагалі кажуть. Ну, бо у нас в країні 27 тисяч замовників взагалі. От, і, ну, звичайно, ви все про всіх знати не можете. Ну, але почитати принаймні, подивитися там на рейтинг, що про нього кажуть колеги, ви зможете. Колеги обіцяють, що скоро там буде і можливість лишати відгуки про постачальника. От, це такий собі огляд і моя презентація загалом. І тепер я б хотів перейти до тих питань. Ну, тобто я сподіваюся, що я певний там базис розповів. Якщо у вас є питання по тому, що я сказав, давайте їх обговоримо зараз, бо потім ми перейдемо до тих питань, які були от одразу названі. Про замовника може надати лише той, хто пройшов процедуру з цим замовником.
замовником, чи взагалі будь-хто. Тому що у нас же ж активісти можуть понаписати про органи влади такого, що, ну, якщо не обмежувати це. Правда, да. Ну, слухайте, Booking.com працює так само. Ну, тобто, саме тому це не обов'язковий рейтинг. Ну, тобто, це не, ну, знаєте, це не срібна куля. Звичайно, не можна спиратися на цю інформацію виключно. Так, відгук може лишити будь-хто. А, ну, правда, буде видно, хто його лишив. Так, вони можуть бути, ну, не дуже коректними або абсолютно некоректними. Ну, це правда. Ну, але принаймні це можливість певну статистику подивитися. Звичайно, якщо ви бачите там 5 гарних відгуків і один, що все просто, ну, жахливо, то, ну, можливо, це і не дуже актуальна інформація. Але коли ви бачите 72 негативних відгука і 2 гарних, ну, то це змусить вас задуматися. Замислитися. Правда, але ви ж зможете одразу це подивитися. Там же ж відгуки не на замовника, а на конкретну його процедуру. Ви зможете одразу там з Дозоро перейти на Прозоро.gov.ua, подивитися там, що відбувалося в цій процедурі, наскільки це релевантно чи ні. Прошу? Ну, це ж не привід не збирати відгуки, правда? Да, люди часто ліняться шукати інформацію. Угу. Що громадські організації навіть будуть просто вступити в державний орган, навіть перевіряти цього він не буде, буде просто потоплений. Тому якщо навіть громадські організації чи будь-хто би лишав коментарі, то випадку, або вони авторизуються через ЗЦП. Вони авторизуються. Ну, це не через ЗЦП. Ні, колеги, ну, чекайте. А, от це... За свої слова треба відповідати. Тому якщо вони там щось відлишають, хай це має якусь юридичну силу. Ні, ну, колеги, дивіться. Можна питати, яка мета оцього механізму застосування, якщо ніхто нічого перевірити не може? Хто давав коментарі, залишав? Яка мета? Дійсно, скомпрометувати замовника? Дивіться, я не зможу в повному обсязі адресувати це питання, бо, знову ж таки, це проєкт Transparency International, і краще з ними говорити про це. Особисто я вбачаю в цьому інструменті велику силу краудсорсингу. Так, звичайно, інтернет – це анонімне середовище. І там в Фейсбуці будь-хто так само може написати. Можна нагнати ботів, можна написати нелегальних відгуків. Точно. Але ж це не привід, аби ми з вами не користувалися Фейсбуком, правда? Ну, ми ж все одно їм користуємося. Фейсбуком ви можете не користуватися, а це, вибачте... Так само ви можете не користуватися. Державні кошти? Ні, це не державні кошти. Ні, я маю на увазі, це... ми говоримо про державні кошти. Так, ну, ви можете і в Фейсбуці про них говорити. Це просто статистична інформація. Чого ж це різні речі? Я вам скажу, от назва обласній адміністрації треба видане розпорядження, щоб навіть в законі там після 50 тисяч треба закупівлю робити. У нас виписано після 3. Тому ми там на третьому місці по закупівлям в Україні. Виходить, що ми якби хочемо чи не хочемо, ми обов'язані майже, це майже практично все, що кожен. Так, у нас так сама ситуація на підприємстві. Ми зажжені, що ми мусимо в цій системі по-любому працювати. Бо без неї ніяк. Але чорнуха буде по-любому. Так, да, буде. Ну але, чекайте, ну. Але за ті, хто цю чорнуху не, вони ніяк не відповідають. Дозвольте. Так, будь ласка. Дивіться, згідно всіх розпоряджень нормативних відповідей і так далі, орган виконавчої влади любий повинен мати свої сторінки на Фейсбуці, на Твіттері, канал на Ютубі. Там також на вас можуть написати, що ви хочете. Я скажу, що тут, що там. І можуть про ваші закупівлі написати в коментах вашого на Фейсбук, на Твіттер, в Ютубі можуть написати, на вашій же сторінці. Це не то. Як це не то? Це не то. То, що там пишуть в Фейсбуці, то одне, а це друге, наприклад, мені. От мені зараз, наприклад, треба. От ти повинен до кінця року впровадити в обласній адміністрації систему охорони документів. Тобто мені треба купити сервер, купити програмне забезпечення. Тобто, я можу купити не голова, на якого переважно це якісь будуть це розробити. Я, технічний спеціаліст. Є оці речі, які штучно написані,
От я цього зробити не зможу. Так як міг купити офіс, я його не міг купити, ніхто не подав. А ти в магазині я купити не можу. А не розглядали Libor Office замість Microsoft Office? Зараз, зараз, секундочку, ми до офісу ще дійдемо. Дивіться, колеги, ну, знову ж таки, якщо у вас виникають ситуації, коли ви бачите необґрунтовані, ми заходимо трошки на зону, за яку я, власне, як представник держави, бо в цьому золотому трикутнику я державу представляю, я не представляю громадянське суспільство, не можу відповідати. Якщо у вас є ситуації, коли на вас необґрунтовано, ну, як ви кажете, лиється бруд, то я б радив, по-перше, в першу чергу звертатися до колег з Transparency International або до мене особисто. Ми спробуємо з цим розібратися. Стосовно ж того, що ну, відповідати за слова треба, вся інформація, що розповсюджується в Україні, регламентується законом про інформацію. Ну і, власне, так само, якщо хтось десь написав в інтернеті, так само, ну, власне, і на моніторинговому порталу, це така сама історія. Це не офіційний портал державного органу, це портал, який створено громадською організацією на основі відкритих даних, які надає система ProZorro. І, власне, вони там можуть розміщувати, ну, будь-що, що не заборонено законом. Ну, давайте будемо чесними. Вони можуть цю інформацію збирати. І, насправді, вона є корисною для постачальників. Ну і що я можу ще тут сказати? Я насправді в такій самій ситуації, як ви. Ну, тобто, про мене так само можуть все, що завгодно написати. Ну, але це трошки витікає, ну, якщо ми вже там в філософію підемо, з тої позиції, що, ну, власне, довіра громадян до публічних закупівель завжди була низько. Я вам, ну, показував свою статистику, розповідав свій досвід. Не дивно, чому у громадян може бути підозра до державних закупівель. І тут єдиний інструмент, який може нам допомогти, це якраз відкритість та комунікація. Ну, так, на жаль, там треба пояснювати. Я пам'ятаю історії, коли там лилися, я вже просто не пам'ятаю, що це за державний орган, якусь знову зраду знайшли, там закуповують, там, ну, це досить традиційно. О, там купують комп'ютери, на розетці такі коштують, там, типа, в три рази дешевше, тощо, тощо. Ну, але знову ж таки, потім починаєш розбиратися, виявляється, ага, да, комп'ютери купують, але вони мають бути пилостійкі, плюс офіс, плюс монітор, плюс там на кожний третій принтер. Ну і сумарно, так, виходить значно дорожче, ніж в роздріб можна купити. Погана новина полягає в тому, що така зрада буде виникати завжди. Людям подобається зрада. На жаль, ну тут я нічого не можу сказати. Наші пости зі зрадою розходяться набагато швидше, ніж пости з перемогою. Гарна новина в тому, що ця дискусія вже стає, ну, скажімо, fact-based. Ми можемо дістати тендерну документацію, яка лежить на офіційному порталі, ви на неї можете подивитися. Ми можемо дістати поведінку учасників в торгах. Ми можемо на все це подивитися. Тому, ну, не просто, так, не просто. Чи планується доопрацьовувати інтерфейси кабінетів замовників учасників? Чи можливо буде на попередніх етапах відсіювати тих, що не проходять прекваліфікацію? Автоматично, щоб вони не могли прийняти участь? Значить, це гарне питання, воно частково корелює з питанням про чорні взагалі списки. Я про нього так само хотів сказати. Значить, стосовно чорних списків, це, власне, був, ну там, десь півтора роки тому. Так, я адресую це питання також. Десь півтора роки тому я був на заході Київської школи економіки в Космополіті. Якраз Макс Нефьодов презентував, власне, систему, розповідав про систему електронних закупівель. Я питав його так само, ну, от про роботу з учасниками. Бо, ну, скажімо, там, мій досвід роботи там з IBM, з там General Electric, говорить про те, з Харман Беккер, що вони там раз на три роки обирають перелік надійних постачальників, власне, проводять такі собі рамкові угоди і далі працюють виключно з ними. І мають так само, так, перелік недобродійних постачальників. На жаль, для ситуації України, за нашими очікуваннями, інструмент чорних списків одразу приведе до відкриття, ну, там, за кутом каси,
в яку можна буде заплатити, аби потрапити в чорний список або вийти з чорного списку. Тому корупційні ризики наразі виглядають набагато більш великими, аніж ефект від впровадження цих списків. Це знову ж таки, ну, оцей трейд-офф, компроміс між ефектом одним і іншим. Ми чули багато високорівневих пропозицій про автоматичний розрахунок рейтингу постачальників, але наразі жодного, ну, те, що називається, досить специфік пропозицій, як би його можна було розраховувати реально, ми не бачимо. Будь-яка методологія передбачає відгук замовника. Відповідно, створює певну корупційну складову. Тому, ну, на жаль, наразі ми не бачимо механізмів, який би дозволив створити цей чорний список таким чином, аби він не був, неоспоримим. Да, я щось українського відповідника не знайду зразу. Якщо у вас є пропозиція, якщо у вас є бачення, як це можна зробити, то, ну, звичайно, ми з вами готові співпрацювати. Це одна частина там гарної новини. Друга частина гарної новини полягає в тому, що я очікую до квітня наступного року впровадження рамкових угод, які дозволять якраз контрактувати перелік постачальників на певні послуги і потім проводити міні-відбори в рамках цих постачальників. І тоді вже досить вагомими кваліфікаційними вимогами обмежувати роботу, ну, потрапляння в цей перелік. Це не чорні списки, це білі списки. Тепер щодо прекваліфікації і автоматичного недопущення. Значить, логіка процедур. Власне, коли мене питають, як працює система Прозоро, я кажу, що це backend as a service. Так? Тобто у нас є центральне сховище, у нас є модуль аукціонів, і у нас є, власне, вся логіка процедур, яка реалізована на рівні центральної бази даних. Так от, логіка процедури з прекваліфікацією – це процедура, яка описана законом України про публічні закупівлі. І це відповідальність замовника робити цю прекваліфікацію. Тому автоматична дискваліфікація постачальника на рівні майданчика точно не може бути зроблена без змін закону, а закон має відповідати євродирективам, тому я б взагалі на це не заходив. Майданчик зможе, аналізуючи дані, які подав постачальник, попередити учасника про те, що, можливо, ви будете дискваліфіковані. Але для того, аби майданчик це зробив, нам необхідно зробити одну велику штуку, що складається з двох штук трошки поменше. Це, по-перше, електронізувати оголошення про закупівлю в електронний вигляд. І гарна новина полягає в тому, що ми вже 3 тижні як над цим працюємо. Ну, знову ж таки, це там перший квартал наступного року. Я сподіваюся, що воно в продуктиві буде. А потім, після того, як у нас тендерне оголошення буде в електронному вигляді, ми зможемо підключити і подання пропозиції в електронному вигляді. Так само тоді ми зможемо ці дані аналізувати. Ну, наразі ж це виглядає там дуже спрощено. Там постачальник заповнює 5 полів і прикріплює X документів, скільки він забажає необхідним. А, звичайно, на рівні майданчика проаналізувати ці документи, ну, можливо, лише руками, ну, але ж цього ніхто не буде робити, а частина даних навіть не буде доступна просто. Так що... Це пропозиція допрацювати майданчики автоматично, щоб можливо було автоматично давати замовлення на закупівлю. Ну, дивіться, це навіть той приклад, який ви наводите, він досить складний для автоматизації, і я от просто так сходу навіть не уявляю, яким би чином це можна було зробити так, щоб це було cost-efficient. Що ми можемо зробити? Якщо замовник вимагає чітко структурований та класифікований перелік документів, а учасник не подає документ, який він класифікував такого типу там. Замовник вимагає надати договори, що підтвердять аналогічні договори. Постачальник завантажує документ, обирає тип цього документу.
вказуєш, чи це є аналогічні договори, чи це нема, то тоді, звичайно, там система може змачити одне з іншим, сказати, от там замовник просив аналогічні договори, у вас немає жодного документу, який ви б самі класифікували як аналогічні договори, можливо, ви будете дискваліфіковані. А можливо і ні, бо можливо одним пакетом учасник завантажує там RAR-архівом все, а не там PDF-документами. От. Тобто, ну, на такому рівні там це можна зробити. Або там перевірити одразу учасника по єдиному державному реєстру. Сказати, що у вас там не б'ються дані, значить, ви будете через те дискваліфіковані. Якщо ж говорити глибше, то все далі дуже сильно залежить від те, що називається самодекларації учасника. І наразі це просто документ в специфічному форматі, який учасник має подати, такий самий, як його попросив замовник, і там далі причини дискваліфікації можуть, ми навіть стикалися з ситуацією, коли там замовник форму самодекларації завантажує в сканованому PDF-форматі, учасник потім її сам набирає в Word-і, міняє місцями колонки, і через це дискваліфікується замовником. Ну, навіть такі ситуації бувають. От так. Таке ще питання. Ну, ви автоматизувати кажете, буде, чи передбачається от якраз питання по аукціону? Угу. Технічні вимоги, точніше вимоги, визначається мінімальна сума, там, наприклад, зменшення ціни. Угу. Мінімальний крок аукціону, пониження аукціону, так. І от те, що спочатку виставив найменшу ціну, ставить на 10 гривень менше, а не, наприклад, на 2 тисячі, які були вимоги. Угу. От, і відповідно він видає. Ще раз, є мінімальний крок пониження в аукціоні. Да, і учасник цього не витримується, він бере менше. Він понижує не на мінімальний крок пониження аукціону? Да. Ну, власне, воно так не має працювати. Якщо є такі приклади, навіть до прогових не має так працювати. Просто, якщо є такі приклади, то це більш схоже на баг в системі, просто напишіть, будемо розбиратися. Якщо є там три учасника, вони подали найменшу ціну одразу, вони, по-перше, вони всі бачать, хто робить які ставки. Якщо прибрати можливість бачити ставки інших, наприклад, прийшов крок, у вас є там 3 хвилини на те, що ви поставили ставки. Ви ставите ставки, вони розкриваються тільки на наступному кроці. Наразі учасники всі бачать, хто що поставив. Тобто спочатку ставить той, хто більше дорогий був, потім той, що дешевше, потім той, що дешевше. Абсолютно так. От. І от останній, він бачить, скільки поставили інші. Так. Він, він кроком, і він ставить на 1 гривню менше. Так. І він, відповідно, виграє раунд. Так. І виходить на інший раунд. А я вимагав 2 тисячі. Ні, він менше ставить на 2000 плюс 1, на 2001 він понижує. Мінімальний крок пониження – це не мінімальний крок пониження його ціни. Тобто не мінімальний крок пониження від попереднього. Це мінімальний крок пониження, власне, від своєї ціни. І фактично, якщо закрити ставку по аукціонах, це виведе учасників однакові рівні. Хто скільки скинув? Він не знає, хто скільки скинув. Правда. Але дивіться, це вже трошки про економічну теорію аукціонів. Я не сильний спеціаліст в ній, я одразу попереджую. Але коли ми закриваємо можливість учасникам бачити поведінку інших, ми зменшуємо те, що називається intention їх знижувати. Ну, тобто вони, їх дії обусловлені, господи, знову українське, обумовлені лише їх розумінням попередніх початкових ставок їх конкурентів, а не поведінкою їх конкурентів також. Ми зменшуємо ймовірність математично пониження до оптимальної ціни. Це вже там аукціонна математика. Знову ж таки, можливі різні варіанти. Гарна новина полягає в тому, що ми можемо зараз взяти інформацію по всіх аукціонах, що відбулися, проаналізувати, яким чином там відбувалася ситуація з пониженням ціни, побудувати іншу математичну модель, і якщо вона буде більш ефективною, то, звичайно, ми це зможемо зробити. Але я б наразі застерігав нас від того, аби ми намагалися знайти баланс шляхом АБ-тестування.
Це трошки інша історія. Все ж таки, ну, знову ж таки, я кажу, що я не сильний знаток аукціонних теорій. По цьому напрямку написано дуже багато літератури. Ми можемо просто взяти, спробувати. Ну, якщо вам цікаво, то давайте там десь січня ми якраз Data Warehouse внутрішній добудуємо. Зверніться до нас, ми спробуємо просто промоделювати різні варіанти поведінку в рамках аукціонів. Подивитися, яким чином вони відбуваються зараз, як іде пониження, наскільки часто дійсно виграє людина з найменшою ціною. Ну, якщо, дивіться, це така перевага досить ефемерна. Якщо ви не готові продавати дешевше, ніж за 100 гривень, то ви не будете падати нижче, ніж на 100 гривень. Якщо ви готові продавати дешевше, то ви врешті-решт поставите там, ну, свою оптимальну ціну. В теорії переговорів це називається zone of potential agreement. У вас є бажана ваша ціна і мінімально допустима для вас ціна. І в рамках цього діапазону ви з замовником намагаєтесь знайти свій ефект. Це для частих людей. Та для будь-якого. Якщо вони, ви знаєте, націнка зазвичай там на комп'ютерних залізі, особливо там часто купують, вона мінімальна. І там торги йдуть якраз на оці гривні. І він кожен там на гривні просто йому пощастило, що він одразу подав теж там на 2 гривні менше, ніж інші. І він то просто перебуває. Так, буває. Але є, якщо ви говорите. Ні, ну, да, йому пощастило. Ну, як пощастило? Він одразу подав найнижчу ціну. Ніхто не заважав його конкурентам так само подаватися на найнижчу ціну. Тому що от возникає там поставщикові вопроси, коли, допустимо, вони торгуються, тобто от він збросив уже, да? А потім оказується, що йому не вигідно. Ну, а потім оказується, що той, який з ним торгувався і якого він перебив по ціні, поставляв вообще какой-то там мусор, який не проходить. А це упав уже. А це вже питання не для, ну, ну, слухайте, я вам розкажу історію. У нас в Інкомі колись пішли від Інкома два хлопці на редукціон і, власне, впали в ціні таким чином, що це вже було невигідно самій компанії. Так завелися. Ну, буває таке. Чекайте, ну це ж питання не до системи Прозоро. Ну це і без системи Прозоро такі ситуації можуть бути, коли продавець продає те, що йому не вигідно. Ну, тобто, звичайно, про модуль аукціонів, ну, то можна сперечатися багато, але я просто закликаю вас, аби це все було, ну, там, базовано на математичних моделях, бо це наразі вже можна зробити. Ми не бачимо зараз суттєвих, однозначного тренду, який би стверджував, що треба щось змінювати в логіці. Можливо, ну там ви це зможете продемонструвати. У нас бувають абсолютно інші випадки. Ну, відомий кейс з цими українськими і польськими трамваями. Пам'ятаєте, був там десь 2 місяці тому, значить, купили польські трамваї, не купили українські. Ну от, на жаль, чомусь, я не знаю, чому так сталося, але виробник українських трамваїв взагалі не змінював ціну протягом аукціону. От просто взагалі, от він з якою ціною зайшов, з такою і зайшов. Він зайшов з меншою ціною, ніж поляки. Поляки в першому раунді впали, українці не впали, ну і врешті-решт у нас там зрада чергова. Купили не українське, купили польське. Тобто, ну, ситуації абсолютно різні. У нас там 4000 процедур щодня оголошуються, там, ну, половина з них проходить аукціонами. От 2000 аукціонів щодня, ми вже надивилися на будь-які кейси. Тому, хто приходить, йому випадає, що ми повинні загрузити документ 1, 2, 3. І він загружає файли, і якщо він щось не загрузив, то його не пропускає. Тому що буває, ну, можна
ми не можемо не допустити учасника до участі в закупівлях, бо це є обмеженням конкуренції. Це я розумію, але за законом він може, він має право податися з будь-чим. Він може просто надіслати вам пустий папірець. Ми не можемо на рівні системи блокувати таке подання. Ми можемо це підсвічувати, там його виділяти красним, темно-червоним, там я не знаю, кроваво-червоним, але не дати йому можливість подати документи ми не можемо. Ну, тобто, ну, це закон, бо інакше, знову ж таки, виходить, що у вас система вирішує за замовника, чи правильний це постачальник, чи ні. І це суперечить євродирективам. А він може завантажити, він може завантажити все це одним файлом, одним RAR-архівом. Він може просто надати, я не знаю, там, довідку від Apple, що він Бог. І буде вважати, що він, да, що він найкращий. Ну, тобто, я просто намагаюся, чому мені там цікава ця дискусія, бо я намагаюся пояснити логіку, яка в систему наразі закладена. Мені так само, ну, там, скажімо, на позиції директора державного підприємства дуже непросто проводити закупівлі IT різного стафу. Ну, от правда, дуже непросто. Ну, але, на жаль, ну, там, вийти з цієї ситуації, ну, інакшим чином я не можу. Там було гарне питання стосовно того, що ми не встигли купити офіс. От, на жаль... Не змогли, жодного постачальника не було? Ну, дивіться, значить, тут є там три, скажімо, три моменти, на які я б хотів наголосити. Я певен, що ви про них знаєте, але, ну, там, не наголосити на них мені так само було б, ну, неправильно. По-перше, ну, звичайно, модуль BI-аналітики використовуйте для того, щоб розуміти ситуацію на ринку. І там зрозуміти, чи актуальна очікувана вартість, яку ви виставляєте для цього ринку. А іноді можна знайти абсолютно там, ну, цікаві інсайти. Другий досвід, який використовують, ну, скажімо, наші колеги з Укрпошти, якщо це важлива закупівля або там термінова закупівля, пропонується зібрати потенційних учасників задля того, аби вони могли подивитися на тендерну документацію та висловитися з цього приводу. Вам ніхто не забороняє проговорити з максимальною кількістю учасників. Ви не можете бути спеціалістом в усьому. Все одно компанія, яка поставляє, я не знаю, там якісь там специфічні мережеві сховища даних, вона краще на них розуміється, або там BI-тули. І вона, ну, багато зможе вам сказати з цього приводу. От, і по-третє, запрошуйте учасників на участь в закупівлях. Це так само іноді дає ефект. Ринок державних закупівель традиційно розглядається закритим ринком. У нас є ситуації, коли ну, там ми намагалися стимулювати учасників, що продають ці булочки для шкіл, для дитячих садочків, продавати ті самі булочки там в лікарні або там в сусідню область. І постачальники самі кажуть, ой, ні, то там же ж, мабуть, це вже чиєсь інше, я туди не піду, я не буду приймати участь, на що воно мені треба. Гарна новина полягає в тому, що у нас, ну, далеко не скрізь така ситуація, і знову ж таки, ви можете просто через BI-модуль дістати всіх учасників, які приймали участь по таких торгах у інших замовників. І просто імейлом їх повідомити. Колеги, ми закуповуємо таке, you are welcome. Це, звичайно, не гарантує, що до вас там прийде достатня кількість учасників. Ну, але, знову ж таки, логіка полягає в тому, аби збільшити прозорість саме там цієї ситуації. Бо, звичайно, іноді простіше просто піти до там відомого постачальника, купити Microsoft Office, окей, okay, that works for me, але тоді
громадських активістів, про яких ми починали говорити, виникне питання, чому саме у них? І, ну, ви ж розумієте, що тут там прозорість та чесність, вона виходить набагато дешевше на круг, аніж, власне, ну, там, спроба там це провести переговорною процедурою тощо. Що, наприклад, угу. Коли проходять закупки, іноді потрібно запросити у учасника доповнительну документацію. Ну, допустимо, там поставник запрашує там перечень характеристик, він поставляє там, іноді, кстати, вони навіть не поставляють моделі, просто копі-паста перечень характеристик, то есть у нього запросити, там, яка це модель, или, наприклад, він поставляє модель, на якій немає сертифікатів, я не можу знайти, запросить эту документацию. Сейчас по закону этого сделать не имею права. Все, что загрузили, вот с тем и работаем. То есть, там, ну, как бы, да. А чому ви не просите одразу цю специфікацію в початковому переліку документів? Он ее надає, он ее там предоставляє. Например, вот он считає, що ми там что-то он дав модель какую-то, да, он пише там довідку, що воно відповідає там вимогам і так далі. А мені нужна технічна сертифікація производителя. Ви на все запрашують подряд, це там стопки документів мені не нужны, допустим, но после этого, после процедуры, я хочу дозапросить, ну, там, предоставьте какие-то там дополнительные, дополнительную информацию. Я не могу этого дозапросить у человека. Ну, окей, дивіться, давайте. Це цікавий кейс для того, щоб його роздивитися от саме з точки зору там реалізації в системі. Питання. Вам необхідна ця інформація для прийняття якого рішення? Ну, відповідає він або не відповідає? Тобто для кваліфікації або дискваліфікації постачальника? Ну, власне. Так. Ну, тоді цю інформацію треба запитувати одразу. Бо інакше у вас виходить, не у вас, а у іншого замовника, з'являється, знову ж таки, корупційний механізм. У цього запитав додаткову інформацію, а у цього не запитав. Одразу запитав менше інформації, якщо переміг свій, окей, його попросив. Якщо переміг не свій, запросив детальну інформацію, дискваліфікував, перейшов до свого. Ну, тобто... нет вообще ничего. И как бы, и как я, у меня идет перечень характеристик, а я не могу сказать, он не поставляет например, какую-то модель, я не могу сказать, соответствует она или не соответствует. Есть там, например, там 10 миллионов нажать, или их нет. И ну, запрашивать... Не, ну, дивіться, два механізми. По-перше, запитувати одразу цену, хай надає одразу специфікації. Він же знає, які товари він вам буде поставляти? Чи не знає? Ну, хай одразу надає цю інформацію. Інформацію від производителя о технічних характеристиках. Да, того товару, який він надає. Ну, ну, значить, буде дискваліфікований. Він, допустим, там, не знаю, завез їх із Китаю. Ну, дивіться, ну, окей, це ж ця ситуація не змінюється від моменту запиту цієї інформації. Якщо інформації у вендора про технічні характеристики продукту немає, то він її вам не надасть ні перед аукціоном, ні після аукціону, правда? Посиланням на офіційний веб-сайт. Ну. Ну, а якщо офіційного способу веб-сайта немає такої інформації? Ну, тоді він вам її не надасть не спочатку, ні потім. І ви не зможете перевірити. Ну, навіть якщо ви просто до нього прийшли б, ви не змогли б це перевірити. Ну, тоді він буде просто дискваліфікований і все. Ну, звісно, ну... Ні, ну чекайте, це знову ж таки, це ж не питання до системи. Система просто трошки формалізує процес вибору постачальника. Ну, уявіть, що не було б системи, і до вас прийшов би постачальник, у якого є якийсь товар, немає технічної специфікації, немає офіційного веб-сайту. І він до вас приходить і каже: мама, я клянусь, все буде отлично. От ви будете купляти таке? Ну, ви ж не зможете перевірити, наскільки воно відповідає вашим технічним характеристикам. Це вже виходить, що ви, якщо будете купляти, базуючись просто на його чесних очах, це вже виходить суб'єктивізація процесу вибору постачальника. Що, ну, мабуть, що не дуже гарно для публічних закупівель.
чи ми клавіатуру купуємо, чи стільці, чи будь-що. Ну, тобто, ну, виходить так, що це призводить до збільшення вимог до постачальників. Я взагалі, ну, там, сам вважаю, що впровадження такого класу систем спонукатиме постачальників впроваджувати там сертифікації певні, ну, аби не запитувати там 150 різних характеристик і порівнювати їх. Да, там от є в Software Development сертифікація Capability Maturity Model Institute CMMI. Ну, там, Boeing і UBS, коли у Люксофта послуги купували, вони просто просили там сертифікат відповідності CMMI версії 5. Все. Це значить, що там Software Development Processes aligned with CMMI Capability Maturity Model Institute Standards. Ну, у нас таких стандартів мало в країні. Я сподіваюся, насправді, що, ну, там, власне, там формалізація процесу закупівель буде призводити до збільшення такої стандартизації. Бо, ну, дійсно, все не можна перевіряти, не можна в усьому бути спеціалістом. Ну, да. Я вибачаюся. Перша. Да, звісно. Да, це друга велика історія. Взагалі, ну, тобто, якщо говорити про пов'язання планів та процедур, то я б сподівався, що це ми десь в березні вже мали б отримувати взагалі в системі. А взагалі наша мета спробувати побудувати наскрізне прозоре пов'язання інформації від бюджетування взагалі до сплати. Це потребуватиме там більш щільної інтеграції з системами такої суми. Наразі маємо робочу групу з ними. Хотілося б це подивитися. Ну, аби ми мали інформацію одразу там про бюджет, бюджетні лінії, власне, план закупівель, процедуру, що ініційована з цього плану, і контракт. Але варто зважати на те, що не завжди у замовників є можливість внести, ну, тобто замовники можуть вносити зміни в плани закупівель, і вони це роблять, коли отримують фінансування. Бо, ну, власне, хто ж буде в план собі вносити щось, якщо ти не знаєш, чи є... Чи... Ну, і це робиться так. Робиш план, наступного дня оголошуєш закупівлю. Ну, робиш зміну до плану, вносиш зміни до плану, і наступного дня... оголошуєш закупівлю. Ні, дивіться, пов'язання, ну, тобто, про що я кажу, що план не може бути зафіксований з самого початку року, бо він сильно залежить від фінансування замовників, але пов'язання закупівлі із планом дозволить, наприклад, відловлювати тих замовників, які ну, там, оголосили закупівлю, виграв не той, що треба, відмінили закупівлю. Оголосили закупівлю, виграв не той, що треба, відмінили. Ну, тобто, от ми просто зможемо відловити кількість процедур в рамках одного і того самого плану. Заздалегідь за планом зрозуміти, коли цей замовник що буде купляти, ну, то точно... Да, от таку річ, так, ну, я б сказав, що десь до березня. Так, да, ну, таку штуку зробимо. Угу, да. З точки зору автоматизації процесу, а тут функціонування прозоро. Буває деяким чином на нормативний блок, або на дорогу, може коригується, може планується. Тому що я з точки зору повторюся автоматизації процесу, бо коли це переходить в IT, питання, вони тут базуються десь внутрі, але ж вони повинні бути обґрунтовані і підтримані з боку нормативу. Ну, значить, дивіться, так, зміна системи пов'язана дуже щільно з нормативною базою. У нас, власне, в... Я от якраз хотів сказати, що у нас в Business Analysis Unit наш входять як представники департаменту регулювання публічних закупівель міністерства, так і представники ДП «Прозоро». Це об'єднана команда,
Бо ну, я не можу сказати, що тут є хтось, хто грає першу скрипку. Ініціатори бувають різні. Ну, от, наприклад, там затверджений регламент рамкових угод, тут ініціатором виступає нормативна база, ми маємо їх реалізувати. З іншого боку, там електронна тендерна документація, вона була ініційована паралельно департаментом задля того, щоб спростити створення тендерної документації замовника, і ДП задля того, щоб збільшити кількість даних, що є машиночитаємими з боку ДП. Тому, ну, це, знаєте, як в провадженні будь-якого бізнес-процесу, у вас є інженер, що знає систему, бізнес-аналітик, чи системний аналітик, скорше, і, ну, скажімо там, доменний експерт, що знає домен. І от вони мають працювати паралельно, бо, ну, надаючи першу роль одному чи іншому, ви одразу просто перекошуєте цю систему. От, так що, ну, таким чином. Раз на тиждень беклог, грумінг, там такий собі а-ля agile процес, потрошку воно працює. Це от в цьому процесі якийсь, ну, якась роль там тих поставщиків, тих заказчиків, тому що те, що видно, наприклад, зі сторони самої системи, все прозоро. Многі процеси, вони, ну, в системі не видні, вони рішаються вже якби внутрі, наприклад, заказчика, то ми спокійно з якоюсь процедурою, ми її якби там внутрі, вона у нас варится, варится, да, ми там щось там для себе находим, там, Мы там ее переварили, там туда-сюда там тыкнулись, там везде говорят, что мешайте, тендерный комитет решает. Ну, дивіться, значить, чого у нас наразі ще немає? У нас немає, ну, скажімо, обговорення беклогу та там технічних завдань онлайн з усіма представниками ком'юніті. Хоча, господи, совіщання, да, наради технічного комітету, вони доступні на YouTube, їх можна прослухати, до них можна підмикатися на каналі openprocurement.org, слухати, власне, коли люди збираються, обговорюють технічні завдання. Це все наразі відкрито, і технічні завдання так само відкриті до коментувань в інтернеті. Просто цим треба цікавитися, дивитися, коли воно там відбувається тощо. Що є вже? Ну, по-перше, знову ж таки, там ці відкриті канали, де там ці наради відбуваються, і там девелопери обговорюють з майданчиками, з представниками суспільства, їх можна, до них можна підімкнутися, їх можна просто прослухати. ТЗ можна відкоментувати, і я просто закликаю вас звертатися через фідбек до державного підприємства. Бо врешті-решт всі ці зауваження, запитання, інциденти, change реквести, вони акумулюються у нас. З каналів, ну там, фідбек, імейл, канал в Slack, до якого ми вас під'єднуємо, ви можете просто туди писати, ну там, звертаючись до колег. Ну, я не знаю, офіційні листи, мабуть, що це не дуже там цікава історія. От, і ну, тобто, тоді ми зможемо почути там ваші пропозиції щодо зміни системи. Ми плануємо десь за місяця-два просто на офіційному вебсайті там беклог розробки публікувати, аби було видно, над чим ми зараз працюємо, де там можна що подивитися, як можна там законтриб'ютити в цю історію. От, ну і завжди запрошуємо вас до нас на бульварну Кудрявську, 22. Ну, тобто ми ніколи не відмовляємося зустрітися. Єдине, що, ну, там заздалегідь просто запланувати, щоб не сьогодні, на сьогодні. Так. Да. Я от так подивляюся трошки, бо я вже півтори години майже. Так, колеги, да. Угу. Странный клейм, как по мне. Угу, ну, окей, да. Например? Ну, не догрузили там что-то или так далее. Там он говорит, я грузил, а нам в системе его там потом оказалось, документа нету. Майданчик говорит, у нас все, мы ни при чем. Там Прозора тоже.
Или, например, возник какой-то там, не знаю, скажем так, вопрос, да, то есть может как прозоро комментирует, дает ответ. Фактически, допустим, ссылаться на них нельзя. Ну, например, прозоро говорит, что надо делать вот так и вот так. Но тендерный комитет не может ссылаться на то, что там вот прозоро что-то откомментировал. Ну, скажем так, нет официальной какой-то вот, может, так, ну я почув там три моменти. Значить, по-перше, ми дійсно надаємо офіційні відповіді, якщо вони вам треба для юридичної позиції. Ну, так само. А? Офіційним листом звернутися до нас, ми на офіційному бланку, там, з печаткою, за моїм підписом вони вам підуть. Це по-перше. По-друге, стосовно того, що там майданчики не відповідають, ну, особливо це про завантаження документів. Чи може статися збій? Так, звичайно, він може статися. Але оскільки це розподілена система, він може статися, і зазвичай стається насправді, не стільки з боку майданчика, скільки з боку мережевого під'єднання до майданчика. У нас дуже багато було випадків, коли учасники починають завантажувати 100-мегабайтні документи в останні 2 хвилини. Ну і вибачте, можна не встигнути. Тому я просто пам'ятаю, як ми готували тендерну документацію. Це в останні години все готувалося завжди. Давайте трошки робити це заздалегідь. Ну, тобто, просто починайте завантажувати документи в тому часі, як вони у вас готуються. Ну, тобто, бувають ситуації, коли зникає мережеве під'єднання. Ми рекомендуємо мати 2 альтернативні під'єднання, якщо ви вже там в вагомому тендері приймаєте участь. А там звичайне, там через там, ну, припустимо, 3G. Може статися інцидент, може статися. Майданчики несуть відповідальність перед нами. Більше ніж 5 інцидентів з боку майданчику можуть призвести до його відключення від системи взагалі. Тому, ну, це вже питання там інцидент-менеджменту і нашого моніторингу. Знову ж таки, рішення комісії по акредитації, вони в відкритому доступі на Прозоро.gov.ua є, можна подивитися, кому які попередження виносили. От. Якщо у вас є там конкретна ситуація, коли Прозоро ні за що не відповідало, то, ну, я б хотів на це подивитися, бо це там питання того, як я роботу організовую, і, ну, якщо є якісь проблеми, то, ну, це мені їх треба просто вирішувати буде. Якщо так сталося, то я там прошу мене вибачити за це, просто повідомте, бо, повірте, я не все можу побачити. Давайте ми просто такого класу питання офлайн винесемо. Я просто вас прошу. Мені це не дуже подобається, але пишіть мені в Фейсбук. Мені багато хто в Фейсбук пише. Я тоді вже буду його там свідчити на рівні ДП, на спеціалістів. Якщо виникають такі ситуації, ну, просто звертайтеся до нас, не тримайте це в собі. Це перше велике прохання, бо ми можемо про все не бачити. Дійсно, іноді ми можемо неправильно розуміти ситуацію і замовника з постачальником. Краще звернутися, а якщо ви ще надасте в повідомленні номер процедури, то це нам дуже сильно полегшить можливість знайти щось і ескалювати далі. Колеги, я просив би передати слово моєму колезі. Я виведу просто зараз на екран, да? 2 секунди. Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Віктор Поліщук. Я працюю у відділі IT Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Колеги з Державного агентства електронного рядування, в принципі, запропонували виступити на рахунок вільного програмного забезпечення. На минулому форумі IT-директорів наша служба представляли рішення стосовно розгортання повноцінної IT-інфраструктури на базі вільного програмного забезпечення. В принципі, я тут в своїй презентації так чуть-чуть її покажу, а потім тут якраз питання по ліцензуванню, по обліку цього програмного забезпечення також розповім.
До речі, хотів би ще от на рахунок Прозоро сказати. Рік назад, ну десь в грудні місяці, я був в Німеччині, ну там ми ознайомилися з досвідом, як все зроблено на рахунок того, ну, специфіку своєї роботи в Державній службі надзвичайних ситуацій, як там в пожежній безпеці було. І один із тем було закупівлі якраз, в, як проводяться державні закупівлі в Німеччині. По більшості інших питань в нас було, що навчитися в німецьких колег, а от на рахунок закупівель можу сказати, що в Німеччині, в принципі, є багато повчитися, чому у нас. Так. В принципі, ідея того, щоб перейти на вільне програмне забезпечення, виникла в нас ще в році 12-му. От коли почалося те, що Україна входить в список 301, в органах державної влади, ну, по-перше, це дуже було з безпекою погано, ну, а по-друге, по рівню ліцензування також було дуже погано. На даний час ми фактично, мабуть, по рівню ліцензування програмного забезпечення, ну, одні із найкращих в нас по всім органам державної влади. В принципі, тут, з чого в нас було до того, як працювала наша IT-інфраструктура, от, що ми хотіли отримати, це в порядку тому наведено, в принципі, які цілі в нас були. Перше, це підвищення інформаційної безпеки. В принципі, як показав досвід, особливо цього року, коли багато атаки було віруса Петя, в принципі, нас це взагалі не затронуло. От, тому що більшість все-таки вірусів є під Windows, під Linux їх дуже мало. Ну і, в принципі, захищати Linux набагато легше. Тоді ми свій вибір зупинили на Red Hat сумісному операційній системі, ну, в принципі, на всій інфраструктурі, взяли її безкоштовний аналог, це CentOS. От, в принципі, це фактично репозиторій, все, ну, звідти береться. На даний час ми, далі я покажу, отримали в минулому році експертний висновок Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації на цю операційну систему з рівнем гарантії Г2. В деяких областях у нас був досвід використання не CentOS, а більше для, ну, в принципі, на базі Ubuntu, Mint-а. От що, як кінцевим користувачам, в принципі, більше подобається користуватися, і, в принципі, там легше XFCE включити, що допомагає на більш слабких машинах це запустити. На даний час ми, ну, також в нас є необхідність працювати з таємною інформацією. В принципі, на даний час ми вирішили ще також отримати експертний висновок, вже почали роботи стосовно отримання експертного висновку з рівнем гарантії Г3. От тут наведено, що вимоги до пілотного проєкту, які ми впроваджували в себе. Ну і, в принципі, по такому тоді ще своєму тренду. І на даний час ми відходимо повністю від якихось тонких, товстих клієнтів програмного забезпечення, переводимо на все на веб-інтерфейс. В цьому році в МВС, так як ми куруємося через міністра, була робоча група по створенню системи електронного документообігу в МВС. Ми робили технічні вимоги, я входив в цю групу. Спочатку там була вимога, що зробити систему електронного документообігу з товстим клієнтом. От до нашої позиції прислухались, це з технічних вимог забрали взагалі, і перейшли, що тільки по веб-інтерфейсу система електронного документообігу буде працювати. От, ну і в принципі це ще добре, так як веб-інтерфейс дозволяє повністю в себе, ми, звісно, на даний час від Windows відмовитися не можемо.
От що працює по веб-інтерфейсу, як на macOS, так на Linux, так і на Windows. Нічого не треба додаткового робити. Тут те, що ми вибрали для своєї IT-інфраструктури, от на чому в нас все реалізовано. От тут, до речі, от був в мене коментар, чому ви не вибираєте тільки Microsoft Office, LibreOffice, ну, може ви перепутали з OpenOffice, він живий, я ним користуюся вже 4 роки, на даний час мені більш незручно користуватися Microsoft Office, чим LibreOffice. А що, LibreOffice також конвертує в PDF легко? Яку ви систему електронного документообігу маєте на увазі? Аскод, наскільки я знаю директора Аскода Кахуту, от в принципі там ніяких проблем немає з тим, щоб використовувати ODF формат. Розпізнавання тут чуть друге питання. Це вже до систем розпізнавання, а не до офісу. Ну, в принципі, я думаю, ці презентації будуть викладені десь. Вопрос був в тому, що якщо працює організація, або чоловік в LibreOffice, то я працюю в LibreOffice, в принципі, там, ну, більш-менш воно нормально. Когда начинается работа с документами, которые приходят из Microsoft Office, так как Microsoft представляет абсолютное большинство, то совместимость очень плохая. Я зрозумів ваше питання. Допустим, если загнать те таблицы с теми этими, которые используют, допустим, наша бухгалтерия, то LibreOffice, он вообще этого не понимает. В принципі, так як у нас досвід в цьому напрямку є дуже великий, да, є питання деякої несумісності, особливо з таблицями, якщо перекидувати з Microsoft Office, конвертувати в LibreOffice. В принципі, це ми спочатку в себе передбачили в наказах, яких ми впроваджували в себе ці системи. У себе ми встановили формат даних для всієї структури ODF, щоб цього не було. От, в принципі, ну, конвертуємо в Microsoft Office при необхідності, але все фактично в ODF. І, до речі, в 2015 році в цьому нам допомогло Держагентство електронного урядування. Якщо ви знаєте таку постанову, 835 від 2015 року, про положення про відкриті дані. В цьому полі там є формати даних, які підлягають оприлюдненню у форматі відкритих даних. Там якраз написано, що з 4 квітня, наскільки я пам'ятаю, 2016 року, в форматі відкритих даних не можна. Це стосується даних, які були створені, викладувати в форматах Microsoft Office. Там, ну, мінімум це ODF, дозволяється використовувати, ну, в ідеалі, звичайно, або XML, або JSON. От, зверніть увагу на цю постанову. Це нам в роботі також дуже допомогло, от якраз в цих питаннях. Ні, в принципі, LibreOffice відкриває Microsoft Office документ без проблем. Там є тільки одне питання, ну, в принципі, те, що досвід. От якщо в Microsoft Word форматі є якась таблиця, є ймовірність того, що вона некоректно буде відображатися. От, да, з цим є в цьому проблема. Ну, в принципі, з кожною, до речі, LibreOffice дуже часто виходять нові версії, і, в принципі, там все менше-менше цих по сумісності помилок. Хоча рідний для LibreOffice – це ODF-формат. От, в принципі, в себе ми розгорнули. Операційна система у нас встановлюється тільки по мережі. От, оновлення також контролюється по мережі. Для системних адміністраторів, яким це займається, це значно спростило роботу. Вони не бігають по кожному кабінету, де він підійшов, просто запустив, що установлення
по мережі. Для кожного, наприклад, там, структурного підрозділу є свої профілі, от, згідно яких там, встановлюється зразу все програмне забезпечення, драйвери, принтери, які необхідні для них. Тобто буквально це там, пару кліків для настройки встановлення всієї системи. От, електронну пошту ми вибрали в себе корпоративну, це Zimbra. От, ну, в принципі, та що версія, яка не потребує оплати. Більш розширений функціонал там є по оплаті, але на даний час поки недоцільно нам його використовувати. В принципі, для людей, які працюють в більшості органів виконавчої влади, функціоналу, який дає це програмне забезпечення, 90% достатньо. Так, є. Да, є. Календарі тут, вони реалізовані в Зімбрі, вони є безкоштовні. Ми використовуємо також чат OpenFire, ми як використовуємо для обміну повідомленнями. От це все в цій інфраструктурі є. От, ну, в принципі, з СЕДом на даний час ми працюємо, але для полегшення своєї роботи раніше ми використовували, наприклад, там файлові свалки, де всі документи підряд, і там доволі тяжко знайти щось. Тут, ну, це не система повноцінного документообігу, а просто як ми використовуємо як аналог, як загальної роботи з документами, Альфреску для себе. От, ну, тільки в базовому функціоналі. Там додатково до неї ніяких модулів, нічого не доопрацьовували. Да. З FreeIPA ми використовуємо, який, в принципі, є в Red Hat. Ну, Red Hat CentOS, замість Active Directory. На час переходу, в принципі, вони можуть разом працювати. Да, ми переходили з Active Directory на FreeIPA. В принципі, воно так, як, ну, не могли ж ми всіх відключити і заново. Да, ми це все проводили так, щоб поступово переводити, там брали якийсь підрозділ, зробили графік, от ми вас переводимо. Проводили з ним інструктаж, розказували, показували, як це все працює. От, і тоді поступово переводили, в принципі, воно безшовно переходить з Active Directory в FreeIPA. Користувачам, да. Ні, не перший рік. В принципі, по досвіду використання, ну, користувачі, у нас було декілька пропозицій по переходу, спочатку ми думали. Була перша пропозиція, що почати на Windows ставити LibreOffice. От. Ні, ну, в принципі, це LibreOffice на все ставиться, і на macOS, і на... Це ж не прив'язка до Linux, це різні продукти, це офісний пакет. От, але вирішили, ну, комплексно вже все переходити. І користувачі, в принципі, ні, часто там виходило, путали операційну систему і офісний пакет. От, в принципі, користувачі до Linux, до цього, ну, що, браузер є такий самий, та же Mozilla, чи Opera, чи Chrome. От, в принципі, от, до самої операційної системи у користувачів фактично, ну, там 10 хвилин привикання. До офіса чуть складніше. Ну, так, по досвіду роботи, щоб так на базовому рівні його опанувати, ну, людям, які постійно працюють, там в основному з тими функціями, що вони працюють, це 2-3 дня. Яка версія CentOS 7? CentOS 7 і сертифікована 7 версія. Так, да, є. В принципі, на застарілій техніці, звичайно, воно нормально працювати не буде. От там були, ми придумували, що, наприклад, навіть 6-та версія, 6.5, там на 512 оперативки не встановлювалося. От. Ну, брали, доставляли до там 700, ну, в принципі, гігу. Ставили, потім забирали, і на 512 далі вона працювала. Правда, з тормозами. От, ну, в принципі, це не вихід. В принципі, це стимулює, ну, в принципі, що? Старі комп'ютери у вас будуть працювати, ну, в кращому випадку, на Windows XP.
От, в принципі, от з цією метою, щоб чуть-чуть зменшити, зробити, от ми хочемо XFCE впровадити в себе як одну із версій. Ну, зараз ми проводимо цю сертифікацію. В качестві антивіруса нічого не використовується. Назвіть мені антивірус для Linux. Asset є, але я вчора, наприклад, з Asset'ом розмовляв на рахунок цього антивірусу. Ну, реально на Linux вірусів десятки тільки є. Ні, дивіться. Тут друге питання. Архітектура, побудова самого Linux, якщо його настроїти правильно, ну, в принципі, це тяжко його там відкрити права, як Windows і для всіх. От, в принципі, сама архітектура Linux, така, ну, вона на базі Unix систем, як зроблено, що його, ну, написати такі віруси, як під Windows, там тяжко. Ні, ну, це... Да. Ні, ну, в принципі, архітектура побудови всієї системи різна. Ну, сама ідеологія. От, в Linux ідеологія спочатку все закрито, і потім ми по чуть-чуть відкриваємо те, що необхідно. Windows, ну, звичайно, ставиться навпаки. Все відкрито, і потім ми щось закриваємо. Так, є. В принципі, ми це проводили, і зараз, ну, таке КСЗІ, зараз ми, рівень гарантії G2, в принципі, дозволяє на деякому рівні обробляти, наприклад, інформацію, це те і те. Це, ну, щоб... Або користувачі свої дані зберігають на змінних носіях інформації, або у всіх користувачів один рівень доступу. От, в принципі, якраз от, в технічній документації, яку ми погоджували з Держспецзв'язку, там є такий момент, що сама операційна система виконує функції захисту, а саме антивірусу. От. Так, вже час який. Так. Ну, можна наступний там класнути. Да, от, до речі, експертний висновок, який є, в принципі, на сайті Держспецзв'язку, також ви його можете побачити. Так, да, звичайно, тільки однією із умов є те, що сертифіковано, ну, не сам CentOS, в зв'язку з тим, що, ну, це не наш продукт. Згідно ліцензії, які ми можемо використовувати, модифіковувати, от, GNU-GPL, по якому воно йде. Для того, щоб ми могли спокійно ним користуватися, в незалежності від того, як він розробляється і робиться, всі репозиторії оновлення знаходяться у нас на серверах. Тобто це називається, ця операційна система у нас Verba1. Відповідно, якщо ви хочете використовувати її, репозиторії повинні брати від нас по оновленням. Ну, в нас пропозиція була, я розмовляв з Чаузовим, от, на рахунок того, щоб такий репозиторій розмістити, ну, копію, наприклад, зробити в Держспецзв'язку, щоб звідти брали інші органи державної влади. На даний час от на Linux Mint, зараз я задаю, десь зараз виграли тендер на 134 тисячі гривень. Да. В принципі, з розрахунку того, що в нас парк комп'ютерної техніки біля 10 тисяч комп'ютерів, от, то в загальному це економія
дуже суттєво. В принципі, ми робили розрахунку, я не пам'ятаю, це в минулому році курс долара, який був, на той час, щоб ліцензувати нам всю наш парк комп'ютерної техніки під продукти Microsoft. Ну, це разом з серверами, з колами, з цим. От на програмне забезпечення Microsoft нам треба було біля 120 мільйонів гривень. Далі можна? Да. Получається, як ви зробили, взяли один комп'ютер, ставили на ньому CT7, пробували йому деякі налаштування, копіювали якісь ларки репозиторії і себе комп'ютерів. Ну, наприклад, пане себе, так? І якби після того робили достатньо? Чуть складніше. Не на один комп'ютер, ми зразу розробляли повністю не як образ операційної системи, наприклад, як наприклад, є ще BBOS, який зроблений на OpenBSD, по-моєму. Там просто виходить як операційна система. У нас була ціль зробити повністю IT-інфраструктуру. Тобто сервери, почта, робочі станції, фаєрволи, повністю все. От, в принципі, коли ми це все зробили, розгорнули, от, тільки після цього ми вже проводили його сертифікацію. І так, як казав, в принципі, від ідеї це було 12-й рік, 13-й, 14-й, ну от рахуйте, тільки в 16-му році ми отримали експертний висновок. От, в принципі, це наші накази, які регламентують роботу з програмним забезпеченням взагалі. У нас спочатку використано те, на сайті вони у нас знаходяться, ці накази. Пріоритет у нас використано, звичайно, від платного програмного забезпечення повністю ми відмовитися не можемо. Наприклад, для роботи з відео, з графікою, все-таки ну, більш доцільно використовувати не GIMP, а Photoshop, все-таки там функціонал кращий. Чи Adobe Premiere, як наші змішники, працює, ну, відділ по взаємодії з засобами масової інформації, а от Adobe Premiere використовують. В принципі, від цього ми відмовитися повністю не можемо. Через це, ну, і в принципі, ми не було цілю повністю відмовитися. От по розпізнаванню, до речі, тексту також, ну, фактично під Linux, я не знаю нормальних систем, які розпізнають текст. Да. В принципі, аналога файнрідера. Ну, хоча ми виходили в свій час нам, ну, багатьом органам державної влади, я не пам'ятаю, ну, був ще те, що зараз Держагентство електрорядування купило файнрідер. От, в принципі, під Linux, так як ця ліцензія файнрідер може з даунгрейдом, от, FineReader 8 версія, в принципі, ще старенька, в принципі, під Linux працює дуже добре. Під Вайном. Якщо взяти адміністраторів самих на підтримку центрального офісу, ну і в принципі в центральному офісі в нас також багато сервісів ми зараз переводимо повністю до себе. В загальному у нас, якщо брати адміністраторів, мабуть десь так, чисто адмініструванням займається чоловік 7. От в принципі плюс в кожному регіональному підрозділі у нас є свої IT-підрозділи, які забезпечують роботу в кожній області чи в якомусь кожному окремому підрозділі. Ну, у нас ще є там підрозділи центрального підпорядкування, навчальні заклади є свої. В принципі, там є свої служби IT, які займаються. В принципі, в середньому там десь також біля 5 чоловік, якщо брати айтішників. Бо, в принципі, в нас разом структура йде разом, що йде телекомунікації, IT, захист інформації, фактично все в одному підрозділі. І, ну, управляється все від нас. Да. Ну, в деяких областях більш успішніше, в деяких не так успішно розгорнуто. В принципі, наприклад,
Саме краще у нас справи йдуть, це на головне управління в Луганській області, в Донецькій, у Львівській, Херсонська область, Миколаївська область. Дуже, ну, в принципі, ті комп'ютери, які вже дуже старі, ну, звичайно, там ми використовуємо Windows XP. От, ну, коли вони вже їх поміняємо, то ми від цього відійдемо. Термінальні рішення, так, да, зараз розглядаємо, ну, спочатку задача в нас була взагалі, ну, у нас не так багато ресурсів, щоб зразу охопити всі питання ці, от, ну, по-перше, людських. Звичайно, ну, ну, завжди люди міняються, вони на місці не сидять. Але технічна підтримка, коли є від вендора, чи зараз я надалі чуть-чуть розкажу. Ну, в принципі, адміністратор, який на Linux, який на Windows підготовлений, вони по ціні, не знаю, не відрізняються. Ну, якщо ви маєте на увазі спеціаліста, який може встановити Windows, і спеціаліста нормального адміністратора, невелика різниця. Ну, по-перше, так як я казав, установити Linux, в принципі, в даному випадку легше, ніж Windows. От, тобто на рівні хелпдеска кваліфікації більше, якщо він вміє Windows встановити, він з цим легко справиться. Це вже рівень того, що розгортання, да, там декілька людей достатньо, щоб це все підтримувати. До речі, далі я буду показувати те, що ви кажете. Є різниця між програмним забезпеченням, там є вільне використання, є відкрите програмне забезпечення, є безплатне програмне забезпечення, далі в ліцензіях. Це відображається. Ну, є таке поняття ще, ну, вони часто переплітаються, комерційне програмне забезпечення. От, в принципі, те, що я спочатку наказав, що ми на базі Red Hat вибрали CentOS, ніщо вам не заважає. В принципі, так, як часто в банківській сфері, наприклад, в той же банк Аваль, в них більшість серверів розгорнуто на Red Hat. В принципі, це повноцінне комерційне програмне забезпечення з повноцінною підтримкою. От, ну, в той же час воно відкрите програмне забезпечення. Тобто не обов'язково, що відкрите програмне забезпечення є некомерційним і воно без підтримки. Так, да, звичайно. Да. Силами своїх фахівців. Да. Ну, нічого вам не заважає, якщо у вас немає своїх фахівців, підійти, ну, з таким рішенням. А серверна у вас на ваших мощностях? Так. Да. В минулому році, ну, у нас був 8 років Blade Center IBM-овський, старенький. В принципі, так вийшло, що в минулому році ми вже купили новий Dell-овський Blade Center. В принципі, потужності SHD там дозволяє багато що робити. Навіщо? Ми своє зробили. От. Ну, і тим більше легше в нас самим зробити це. От, ну, так як за інформацію все-таки відповідає власник інформації. І, ну, законодавчо це, наскільки я пам'ятаю, не сильно ще дуже врегульовано, щоб органам державної влади десь в хмарах розміщати. Якщо, наприклад, є ідея, також я знаю, Держспецзв'язку, зробити хмару для органів державної влади, ну, якщо в них це вийде, було б дуже добре, щоб ми могли всі там розміщати. От, і фактично це б нам дуже зменшило витрати на те ж саме КСЗІ. Далі можна? Ну, в принципі, ті, що займаються якраз обліком програмного забезпечення, мабуть, знайомі з цією постановою. Облік програмного забезпечення, що вільного програмного забезпечення, опенсорсного, нічим не відрізняється від проприєтарного обліку. От, в принципі, вимоги всі ті ж самі. От, ну, ліцензію вписуєте відповідно, по якій розповсюджується це програмне забезпечення.
От, далі, будь ласка. От, в принципі, вимога така є, що ми можемо використовувати тільки ліцензійне програмне забезпечення. Відповідно, підтвердження того, що ми використовуємо вільне програмне забезпечення. От, є ліцензії, по яким вони розповсюджуються. Це програмне забезпечення. Дивіться, бухгалтерія, в принципі, вона не обліковує і не знає, і те, що програмне забезпечення, яке ви використовуєте, той же Windows, Microsoft Office, в зв'язку з тим, що ви купляєте це як послугу. Ви не можете поставити на баланс в себе ні Microsoft Office, ні Windows. В бухгалтерії ви цього не можете, і це в документах по бухгалтерському обліку регламентується. Програмне забезпечення на баланс – ви можете поставити тільки в тому випадку, якщо це у вас нематеріальний актив, відображається як основний засіб. Тобто, якщо ви розробили програмне забезпечення і майнові права є у вас, або ви перекупили майнові права, наприклад, у Microsoft, ну, мабуть, він не продасть вам. Не можуть вони ставити. Немає в бухгалтерському обліку, у нас там є роз'яснення ще Мінфіна, що воно відображається, це... Програми забезпечення купляється як послуга по КЕКу 2240. От, в принципі, це не нематеріальний актив, не основний засіб, це послуга, яка вам дається для користування. Ви можете тільки користуватися цим програмним забезпеченням. От, через це воно, в принципі, не може відображатися. І якраз облік програмного забезпечення всього, що Microsoft, Windows, якраз регламентується постановою 1033 ще 3-го року. От якраз облік програми забезпечення проводиться відповідно до цієї постанови. От, прошу далі. Ну, тут якраз відображається, що на кожен комп'ютер карта обліку, де там відображаються всі реквізити ліцензії, хто користується. Ну і там далі в цій постанові регламентується, як... Навіщо? Наприклад, зараз стандарти, які затверджуються методом підтвердження, от вони не зобов'язані переводитися на українську мову. Ні, навіщо? Тут написано в постанові, що це ведеться облік програмного забезпечення, може вестися як в електронній, так і в паперовій формі. Мене ніхто не зобов'язує в паперовій формі його роздруковувати, її достатньо в електронній. Або посилка на сайт, де це знаходиться. Прошу далі. Ну от, що тут повинно бути, це теж все в постанові наведено, це з неї. От, прошу далі. Ну і, в принципі, це я так зробив спробу якось, які види взагалі ліцензій на програмне забезпечення можуть бути. Бо часто вони з одної сторони пересікаються, а з другої путається, наприклад, вільне програмне забезпечення і open source, відкрите програмне забезпечення. В принципі, ідеологія в них чуть інша. Ну і, в принципі, безплатне програмне забезпечення також не треба путати з вільним чи з open source. От. Ну і також комерційне те, що я казав. Прошу далі. От, в принципі, саме... Таке, що дає найбільше свобод, це вільне програмне забезпечення. От, яке дає наступні вам можливості, що ну, фактично повністю робити, що ви хочете з ним. Що змінювати, що копіювати, що розповсюджувати. От, ну, в принципі, це вас надає вам можливість його, ніхто не забороняє вам його і продавати, але так як любий може зробити копію, доцільність його продати ну, маленька. Хіба що, ну, технічну підтримку. Прошу далі. От, в принципі, є багато версій для вільного програмного забезпечення. От, одною з вимог, які є, що це початковий код повинен відкритий. Так, наприклад, от той же Red Hat, початкові коди повністю відкриті. От, ідуть. Хоча це є комерційним програмним забезпеченням. Прошу далі.
От це ГНУ ліцензія, там менш загальна БСД ліцензія. Ну, в принципі, деякі відмінності між ними є. От, в принципі, так як часу мало вже, точніше, у нас вже закінчився. Я зараз вже швидко прийдуся, прошу далі. От, от, в принципі, що таке відкрите програмне забезпечення. От, ну, те, що воно звільним, дуже близьке, але це не одне й те саме, це є. Прошу далі. От, от тут, в принципі, наведена відмінність, що повинно бути. Що, в принципі, open source, це означає фактично, що відкритий код для всіх. От. Прошу далі. От. Це знову ж таки, як воно розповсюджується. Open source обов'язковий, якраз відкритий код, початковий код повинен бути під вільною ліцензією. Прошу далі. Ну от якраз безплатне програмне забезпечення, воно часто що передбачає вам ваше що ви можете безкоштовно його використовувати для своїх потреб, от, але ви не маєте доступу до початкового коду. В принципі, в деяких варіантах, наприклад, можу навести, наприклад, той же TeamViewer, для особистого використання він є безоплатним, для комерційного, для організації він є платним. Прошу далі. От, ну, пропрієтарне власницьке програмне забезпечення – це якраз те, що я наводив, майнові, немайнові права, ну, в основному майнові, належать комусь, бо немайнові, наскільки я пам'ятаю, це, в принципі, залишається за автором, а майнові, ну, він може передати чи продати. От, і, в принципі, потім, наприклад, теж безоплатне програмне забезпечення, якщо автор вважає за доцільне, там, припинив його розробку, може перевести його на ліцензії з вільним програмним забезпеченням. Прошу далі. Ну, в принципі, те, що я наводив, комерційне програмне забезпечення. Воно може бути як пропрієтарним, так і вільним. От, в принципі, це, ну, інше поняття, чим вільне чи пропрієтарне. Це просто те, що розповсюджується за гроші. В принципі, і там далі прошу. От, в принципі, це, що я і навів, приклад Red Hat по комерційному програмному забезпеченню. Прошу далі. Ну, ще питання є. Ну, поки парус не заборонили, в нас використовували парус як програмне забезпечення. В принципі, ми вели переговори з парусом, вони почали працювати, ну, в принципі, з ними тяжко переговори йдуть, щоб вони відмовилися від свого товстого клієнту, щоб вони перевели все на веб-інтерфейс. На даний час, да, це програмне забезпечення працює під Windows'ом. По офісу, в принципі, по функціоналу, що, наприклад, ну, теж вели переговори з парусом. Тільки деякий функціонал там необхідний для того, щоб був Microsoft Office. У нас було прийнято рішення в свій час, що, наприклад, в головних управліннях береться, що основні робочі місця, ну, працюють під Windows, який є ліцензійним. От далі на головне управління там дві ліцензії береться Microsoft Office якраз для тих специфічних функцій, які будуть тільки працювати з парусом. Решта, в принципі, достатньо LibreOffice. Тобто від Microsoft Office ми також повністю не відмовляємося. Ні, на даний час не розглядали. В принципі, ну, хмарне, ну, в принципі, в нас своя хмара, приват-хмара йде. В принципі, це в ній треба розгортати, хоча ідея цікава. Можливо, надалі попрацюємо. Ні, це вже програмне мається на увазі, щоб спростити взагалі установку, все це. Дякую. Якщо зацікавило, звертайтесь. Завжди.
контакти, ну, підійдіть, дам візитки, кому цікаво. Наскільки я розумію, у вас дуже мало в консорці. Так, да, і ще й в облаці. А можна вашу презентацію?